Національна комісія зі стандартів державної мови рекомендує розглянути перейменування низки населених пунктів Львівщини. Серед них місто Червоноград, селище міського типу Красне та ще 22 села. На думку експертів, їхні назви не відповідають нормам української мови або стосуються російської імперської політики. Щодо інших регіонів, то в переліку претендентів на перейменування опинилося місто Запоріжжя. Це викликало активну дискусію серед українського суспільства. Українці намагалися знайти зв'язок між Запоріжжям і російськими наративами. Жару до мовного питання додав і президент. Він пропонує закріпити в Україні статус англійської мови як однієї із мов міжнародного спілкування і передбачити обов'язок володіння англійською особам, які займатимуть певні посади. Як цю пропозицію зустріло суспільство, будемо дізнаватися у Тараса Шамайди, експерта у мовному питання, співкоординатора руху «Простір свободи». Він доєднається до нас скайпом. Пане Тарасе, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Почнемо із вами із Національної комісії. Чому, наприклад, немає ініціативи врегулювати питання із Дніпропетровською областю? Є ж тепер місто Дніпро, а не Дніпропетровська область, залишається Дніпропетровською. Чи, скажімо, Кіровоградською? У нас вже є Кропивницький, але область залишається Кіровоградською. Натомість ми займаємося Запоріжжям, яке частину суспільства, відверто кажучи, обурило. Мене теж обурило, насправді. Тут я б розділив ваше запитання на кілька. Чому ми не займаємося завершенням декомунізації Дніпропетровської і Кіровоградської областей? Тут все просто, тому що ці назви, взагалі перелік областей, міститься в українській конституції. І процедура змін до основного закону, вона дуже складна. Це не є звичайне перейменування постанови Верховної Ради, як перейменування міста чи району. По-перше, по-друге, під час дії воєнного стану взагалі не можна вносити зміни в Конституції. Тому до кінця дії воєнного стану однозначно ми не можемо займатися перейменуванням цих областей. Стосовно Запоріжжя і от всіх цих питань, пов'язаних з комісією зі стандартів державної мови. Справа в тому, що закон про деколонізацію, так званий, або закон про заборону символіки і пропаганди російської імперської політики, який ухвалений був цього року, він перш за все спрямований на те, щоб очистити публічний простір України від назв, пов'язаних з російською імперією, з російською пропагандою, з різними воєначальниками, російськими царями там, і так далі. Але цими питаннями займається Український інститут національної пам'яті, органи місцевого самоврядування, парламент, уряд і так далі. Проте одною з невеличких частин цього закону є приведення назв до стандартів у відповідність стандартами державної мови. Ну, наприклад, є такі назви покручі, як южноукраїнське, як яке-небудь там октябрське і так далі. І от закон передбачає, що комісія зі стандартів державної мови, а це саме орган, який існує для того, щоб затверджувати стандарти, щоб дивитися, що відповідає чи не відповідає стандартам мови, от цей орган колегіальний, він мав оприлюднити на своєму сайті перелік назв населених пунктів, які не відповідають стандартам державної мови, і рекомендації, що з цим робити. Натомість, на жаль, комісія 22 червня ухвалила дуже дивне рішення. Вона затвердила 25 окремих переліків, кожен на три частини. Де вона... рекомендувала... Це було 1500 населених пунктів туди потрапило, включно з Запоріжжям, якраз дійсно, як ви сказали, з деякими населеними пунктами Львівської області, які вже сотні років мають історичні назви певні. І комісія вийшла, на мою думку, далеко за межі своїх повноважень. Тобто комісія полізла, не подобалося чомусь всі назви словом червоний або красний. Їм мерещився всюди комунізм. Вони та, і все, що пов'язано з красним, їм так здавалося, що Красне теж треба міняти. Хоча Красне було названо, як ви правильно зазначили, ще сотню років до радянської влади, нічого спільного з червоними немає. Комісія, замість того, щоб сама, щоб встановити, які населені пункти точно підлягають перейменуванню, і відповідно дати рекомендації, що з цим робити,
вона оприлюднила такий довжелезний список, і в 90%, ну, 90% випадків вона не дала взагалі рекомендацій ніяких, а типу написали вони, ну і скажіть нам, що з цим робити. Ніби не вони повинні сказати країні, а тепер вся країна їм повинна казати. Це звичайно. Там було написано так, до деяких населених пунктів, по типу як Червоноград, написано запропонувати нову назву, крапка. Ага. Хто це повинен робити? Кому запропонувати? Який механізм цього має відбуватись? Хто має визначати нову назву цього міста? Я вам хочу сказати новину добру, тому що це рішення, звичайно, викликало обурення. І в тому числі і Міністерство освіти і науки, яке координує діяльність комісії стандартів, воно зробило заяви певні, публічні, і зробило, я так розумію, що і не публічно провело роботу з членами комісії, і зажадало скасування цього рішення. Оксан Лісовий, міністр освіти, вчора оприлюднив, зокрема, заяву, що це рішення має бути скасоване, і прийнято рішення, яке відповідає закону. І от треба сказати, що сьогодні Національна комісія оприлюднила на своєму сайті нове рішення. Я ще не встиг перечитати там повний перелік, але, в принципі, за формою, принаймні, це дійсно відповідає вже закону. Тобто там єдиний перелік, він набагато, в кілька разів коротший, ніж те, що вони було, у них було в цих 75 переліках розкидано. Там нема Запоріжжя, там немає історичних назв. От, там уже нема от, все, що з кольорами пов'язане чи з красою. Тому я думаю, що в принципі комісія, ну так, треба проаналізувати глибше, але в цілому видається, що вони зараз виконали на цьому етапі свою місію. А загалом, звичайно, на жаль, те, як працює ця комісія, у мене викликає сум. І більше того, я вважаю, що я не виключаю, що голова цієї комісії навмисно займається дискредитацією роботи цього важливого органу. Тому що взагалі треба сказати, що комісію стандартів упродовж там 2 років очолювала філологиня відома Орися Демська. Вона налагодила роботу цієї комісії добре. Але, по суті, синхронно з російським повномасштабним вторгненням в лютому 22-го року відбувся певний переворот в комісії, якому сприяв тодішній міністр освіти Шкарлет. І це було дуже дивно і за часом, і за формою. І от якраз внаслідок цього перевороту комісію очолив нинішній її очільник Мозгунов. І оцей, по суті, більше року вже після цього перевороту комісія або не працює зовсім, або приймає ось такі дуже дивні рішення, які скидаються на спробу дискредитувати ідею деколонізації, ідею взагалі роботи мовних органів. Тому що ясно, що люди, які не посвячені всі ці тонкощі, вони просто думають, що якісь люди сидять і ухвалюють якусь маячню. Тому загалом я сподіваюся, що уряд, Міністерство освіти, вони повинні знайти можливість якось взагалі перезавантажити цей орган і обрати нормальний склад комісії, який не буде дискредитувати і не буде з підпалки тільки міняти свої рішення і виконувати закон. Ну, власне, було дуже багато таких відгуків про те, що скидається на те, що комісія нібито може дискредитувати або зводити на нівець взагалі до смішного доводити момент деколонізації топонімів. Але і другий варіант був, це варіант, ну так би мовити, надмірна старанність. Так, для того є там певне визначення в українській мові про молитися і нерозумних людей, не будемо його цитувати по відношенню до комісії, але з другого боку, комісія показала всім, що вона є, і тепер всі знають, що в Україні є така комісія, ну, займається, може, трошки не тим. Пане Тарасе, як би мав виглядати цей процес? Змоделюємо ситуацію, що до комісії входять найкращі експерти з української мови, з топонімів і так далі, історики, фахівці. Чи взагалі цей механізм має право на існування для того, щоб були фахові люди, які визначають, наскільки ця назва пов'язана із радянськими наративами, хто має пропонувати історичні назви тих чи інших міст і так далі. Дивіться, з назвами ця ситуація – це лише маленька частина повноважень комісії, передбачена законом про деколонізацію. Тобто зараз з назвами ситуація, я думаю, більш-менш вже врегульована, тобто є цей список, який сьогодні оприлюднений. Тепер ті населені пункти, які в цьому списку є, вони підлягають перейменуванню. Відповідно, органи місцевого самоврядування, або там, де немає органів самоврядування через війну, це, наприклад, військові адміністрації можуть бути, або там Український інститут національної пам'яті, можуть запропонувати або погодитися з рекомендаціями комісії, ну, наприклад, якщо в Київській області місто Бровари,
комісія рекомендує його змінити на історично правильну більш українську назву «Броварі». Тобто, очевидно, це такий простий крок, ніхто не буде якихось складних назв виконувати, просто парламент змінить цю букву, очевидно, в назві міста. А є ситуація, коли, скажімо, можливо, ті громади, які підлягають перейменуванню, вони можуть взагалі повернутися, не просто уточнити назву, а, наприклад, ну, умовно кажучи, от є місто Первомайськ, так, місто Покруч. Але в нього були історичні назви, тобто були населення, поселення Голта, поселення Богопіль на цій території. Можливо, вони захочуть одну з цих історичних назв взяти, а не просто перейменуватися на Першотравенськ, наприклад. Тобто всі ці алгоритми можливі, і в підсумку за поданням місцевої громади Українського інституту національної пам'яті і, власне, комісії стандартів, Верховна Рада, профільний комітет і потім Верховна Рада ухвалять відповідне рішення. Але комісія зі стандартів – це не тільки про ці перейменування. Тобто комісія зі стандартів, вона повинна затверджувати правопис і зміни до нього. Вона повинна затверджувати термінологію, ну, наприклад, медичну, правничу термінологію. І ще важливий шматок роботи – це організація іспитів на рівень володіння українською мовою для людей, які хочуть обійняти певні посади, і або для іноземців, які хочуть стати громадянами України. От це все завдання цієї комісії, і до повномасштабного вторгнення вже 100 тисяч людей склали іспити на рівень володіння мовою, держслужбовців, наприклад, або іноземців, які отримували наше громадянство. Угу. Після цього перевороту якби цей процес, по суті, паралізований. І тому комісія, нормальний її склад, потрібен не тільки для перейменування, уточнення назв населених пунктів, а перш за все якраз для нормальної організації затвердження термінології, мовних стандартів і, власне, іспитів на рівень володіння українською мовою. Підозрюємо, що ця комісія не займатиметься іспитами з англійської мови, про які... Бо тоді доведеться вигадувати, як по-новому їх переназвати. Так, президент України запропонував надати статус англійській мові як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Як ви, як експерт з мовних питань, до такої пропозиції ставитесь? Які переваги, які загрози? Переваг жодних. Саме я маю на увазі пропозиції надати якийсь статус англійській мові, тому що англійська мова і так за фактом є мовою міжнародного спілкування, а спеціальний офіційний статус якийсь, вона не має спеціальних статусів, ну, в тих країнах, де вона не є державною, так, чи офіційною мовою. Тобто такий статус характерний, ну, для африканських деяких країн, колишніх британських колоній. Безумовно, мета, заради якої президент ініціював цей закон, вона дуже правильна, тому що підвищувати рівень володіння українською мовою, підвищувати використання української мови там в науці, в освіті, в бізнесі – це важливо. Важливо для того, щоб українці долучалися до надбань сучасної науки, культури, інтегрувалися в світовий простір, в європейський простір. Але жодна країна Європейського Союзу, взагалі жодна країна Європи, вона не має закону про спеціальний статус англійської мови. І в тому числі ті країни, де рівень володіння англійською мовою дуже високий. І це вже якби наштовхує на думку, що це шлях доволі дивний. Тобто такий шлях в Європу через африканські якісь мати. Якщо говорити про зміст самого закону, то деякі його норми закону України, деякі нормальні норми, деякі речі, які якраз полягають в тому, що службовці певні повинні володіти англійською мовою, люди, які займаються питаннями міжнародних зв'язків, це логічно. І також низка інших норм там є логічних, але є норми, як на мою думку, доволі обтяжливі. Ну, наприклад, цей законопроект передбачає тотальне дублювання англійською мовою всього, всіх усних, письмових, будь-яких оголошень на пасажирському транспорті. Це звучить нібито привабливо, можливо, люди мали на увазі якісь міжнародні аеропорти чи великі вокзали. Це нормально, але коли кожен водій сільської маршрутки повинен володіти англійською мовою і оголошувати там next stop, ну, розумієте, це абсурд. Або норми, коли будь-який англомовний пацієнт, який звернеться до будь-якого закладу охорони здоров'я, повинен отримати англійською мовою обслуговування. Тобто що це означає, що кожна медсестра чи фельдшер повинен володіти англійською мовою в світі. І, звичайно, є норми.
зник у нас зв'язок. Чи чуєте нас, пане Тарас? От тепер чуємо. Я вас чую. Дивіться. Немає, не чуємо ми вас. На жаль, так. На жаль. Чи ви нас чуєте? Як... Я вас чую добре. От тепер і ми вас чуємо. Маємо ще хвилинку. Це найгірша норма в цьому законі пов'язана з кінематографом. По суті, ця норма є антиконституційною, на мою думку. Тобто і заява мова об'єднує, спільнота сьогодні була з цього приводу, і багато вже заяв і кінематографістів, і кінотеатрів, кіномереж. Справа в тому, що вперше, мабуть, у світовій історії цим законом передбачається, що держава, українська держава, хоче заборонити транслювати, демонструвати фільми в кінотеатрах українською мовою. От якщо фільм має зняти англійською мовою в оригіналі, то він, то цей закон забороняє його демонструвати в українському дубляжі. А це, по суті, майже 90% фільмів, які демонструються в наших кінотеатрах. Тобто ця пропозиція спрямована на звуження сфери вживання української мови. Через це вона є відверто антиконституційна, антиукраїнська. І вона, безумовно, несе купу ризиків. Тому що, ну, твердження, що ця норма ніби допоможе вивчити англійську мову, от люди будуть вчити цю англійську мову в кінотеатрах, це є повний абсурд. Сьогодні написав Пилип Ілієнко, колишній очільник Держкіно, що в середньому українець відвідує кінотеатр раз в два. Навіть ті люди, які часто ходять в кінотеатри, вони роблять це раз на там 2-3 місяці. І безумовно, така частота відвідань людей, які не знають англійську мову, вони ну, не зможуть вивчати мову в такий спосіб. Це абсурд. А натомість шкоду ця норма принесе величезну, тому що, по-перше, буде люди не зможуть дивитися фільми українською мовою в Україні, крім там невеличкої частки вітчизняних якихось фільмів. Так? По-друге, буде знищено український кінодубляж як гаус, тому що ну, це ціла гаузь з акторами, з перекладачами і так далі. І причому український дубляж, він чудовий, він ну, робить моду таку на українську мову серед молоді вже ціле покоління, можливо, вже друге покоління починається. І дуже багато людей у зрусифікованих містах, вони до української мови прийшли, часто прийшли на спілкування українською мовою саме через фільми в кінотеатрах. І зараз, коли цей процес переходу на українську мову дуже важливий в Харкові, в Дніпрі, в Одесі, в інших містах, несподівано нам кажуть, що давайте ми це знищимо і будемо перетворимо кінотеатри в якісь... Зважаючи на те, що ми з вами вище обговорили, підозрюємо, що обговорення цього законопроєкту буде дуже активним і в парламенті, і поза його стінами серед суспільства, бо ми також собі мало уявляємо, коли у львівському трамваї оголошення про пошук інспекторів для паркування буде дублюватися англійською мовою. З одного боку, ніби хороша практика вивчити англійську, але не в такий спосіб. Спочатку з українською мовою розберемося. Дякуємо вам за те, що знайшли можливість доєднатися. Тарас Шамайда, експерт з мовних питань і співкоординатор руху «Простір свободи». Говорили ми і про деколонізацію, про старання Нацкомісії з перейменування міст, за великі, скажімо так, старання, і про англійську мову як міжнародну мову спілкування, про нову ініціативу президента України.